Евказолін – створений для вільного дихання. Дихай носом. Евказолін. З нами на зв'язку Андрій Козінчук. Це військовий психолог, офіцер Збройних сил України. Пане Андрію, доброго ранку вам. Привіт. Пане Андрію, створити ось таку псевдокампанію, поширювати недостовірну інформацію – це не означає, що вона отримає тут підтримку. Ви розкажіть нам, будь ласка, а також тим людям, які зараз нас дивляться, як не вестися на ці провокації, які зроблені штучно і навмисно? Все дуже все не так уже і тяжко, бо головне зрозуміти, звідки та інформація прийшла. Тому що якщо б військові читали накази командирів, я не знаю, з Твіттера, то це, мабуть, було б така велика печалька. От, а так військові отримують накази від вищого командування. І ми можемо, звісно, запитати там товариш полковника, а чого, дозвольте дізнатись. От, але, як правило, воно все досить логічно. Я зараз знаходжуся на сході, і в моєму підрозділі нема питань, а чому біля Бахмута. От, тому що всім все зрозуміло і все. Тому як не вестись? Перше, це дізнайтеся, що за джерело. Якщо це джерело невідоме, ОБС одна бабка сказала, або це джерело має сумнівне походження, то скоріше всього, що це мабуть, якесь іпсо. Друга штука, якщо вам ця інформація дуже не подобається, то є великий варіант, що це ви особисто не готові, або не в тому, що це неправильно. І найголовніше, будь ласка, схречуйте цю інформацію. Тобто джерел має бути декілька, крім тих випадків, коли ви військовослужбовець. Бо у військовослужбовців є одне джерело – це ваше командування. Пане Андрію, протистояти можемо, вміємо, довели це за останній рік. На що сподівається ворог? Невже вони не бачать, що ми не реагуємо на них, ми знищуємо їх, ми не визнаємо їх? Насправді у ворога найбільше напрямок цієї дезінформації йде на внутрішній ринок. Тобто вони, як правило, це на своїх трактують. Це раз. По-друге, вони чомусь досі нас, нашу психіку, нашу ментальну систему, вони екстраполюють на свою. Тобто вони думають, що якщо у нас це прокатило, то і у них прокатять. Ха! Ти щораз так робив. І саме тому вони таке роблять. І трохи важко їм усвідомити, що Боже, я боюсь, що я цитую Леоніда Даниловича, що Україна – це не Росія. От, що ми абсолютно різні не тільки по тому, що ми там по-іншому працюємо, по-іншому мислимо, там, свободолюбиві. Хоча вони намагаються, розумієте, навіть оця їхній наратив, що Бахмут – це, я не знаю, це якась тема Зеленського просто, якась принципова, то вона все одно на якийсь відсоток українців все одно вона попадає. І нам дуже важливо розуміти, щоб кількісно і якісно, тобто ті люди, які приймають рішення, вони усвідомлювали, що це всього лиш навсього пропаганда, нам своє робити. От і все. Тому Русня настільки давить свою цю балалайку і трохи програє. І знову ж таки нам треба усвідомити, що нам має бути свої наративи, свої меседжі для людей, які є. Тобто, пояснення і усвідомлення, на що ми це робимо. Хоча, знову ж таки, пояснювати, чому ми захищаємо свою землю, я не знаю. Мені здається, це як пояснювати якийсь анекдот. Уже немає сенсу. Пане Андрію, весь світ бачив наш понівечений Бахмут, який продовжує триматись, і незважаючи на руїни всюди, там продовжують жити люди, цивільні. Скажіть, як психолог, як переконати близьких залишити небезпечні місця, де тривають активні бойові дії, якщо вони не хочуть? З приводу цивільних в Бахмуті, це взагалі моя головна біль і геморой одночасно. Тому що всі логічні відповіді вже закінчились, лишилися емоційні. Менше з тим, буду відповідати на питання. Перша штука – це боротися із претензіями. Бо які в основному претензії? Я тут прожила, я тут помру.
Відповідь така, що ну, нам є ще для чого жити, для кого, і є варіанти подивитися трохи на світ. Друге, мене там ніхто не чекає. Це також неправда. Там вас чекають. Якщо, наприклад, ваші рідні, близькі кажуть, що мені нема куди їхати, там ніхто не чекає, скажіть конкретно, куди вони приїдуть, в якому місці вони будуть. Покажіть їм фотографії, якісь світлини, розкажіть, де вони будуть жити, чим вони будуть займатися, що у нас є світло, вода, газ, отакі от штуки, ну, засоби цивілізації. Поясніть поетапно, яким чином ви провезетесь, тобто логістичний шлях, що для них це буде комфортно, прекрасно. І як тільки земля, де вони живуть, знову буде у безпеці, тоді вони будуть мати змогу повернутися. Вони не переїжджають не від того, що вони там народилися, вони там помруть, а від того, що там, там, де небезпечно зараз, це конкретно і зрозуміло. А куди приїжджати – це невідомість. От зробіть це невідоме відомим, і це буде шанс, що вони переїдуть. Бо насправді мені боляче дуже дивитися на цивільних в зоні бойових дій. От, їм і страшно, і вони виживають, але це не зовсім окей, ну, там перебувати, бо це небезпечно, це несправедливо для цивільних. Пане Андрію, на превеликий жаль, ця війна забирає у нас дорогих серцю людей. І ми втрачаємо друзів, родичів. Скажіть, будь ласка, як з цим жити? І дайте пораду, як спілкуватися толерантно, коректно з тією людиною, яка втратила свою кохану людину, свого рідного чоловіка, дружину тощо? Не спілкуйтеся з ними, якщо у вас у самої, у самого немає енергії і ресурсу. Тобто не робіть це на вздиханні. Розумієте, якщо ви захочете підтримати таку людину, а у вас у самої енергії немає, то вона буде дивитися, що хто кого підтримувати буде. От того ви можете спілкуватися тоді, якщо у вас все окей. Ну, умовно, так, коли ви принаймні там поспали, поїли, і ви можете тримати цей умовно ментальний удар. Друга штука – це не кажіть якихось заспокоюючих речей, що Бог забирає найкращих, там, чи так уже сталося, нам ще жити. Ну, це не допомагає, повірте. Ви можете розказати про себе, що вам дуже сумно, що ви горюєте разом і що ви поруч. Третє – запропонуйте те, що ви дійсно можете дати. Чуть, я можу тебе нагодувати. Ти можеш у мене переночувати дві ночі. Якщо захочеш, я можу поприбирати в тебе в хаті от, і посидіти з тобою. Тобто дайте опції, не заставляйте людину їсти, пити, спати, заспокоїтись, не плакати або заставляти плакати. Ніякого насилля, бо у людини має прийти горювання саме. Все, що ви можете зробити, це побути поруч, запропонувати щось і посилити її. Не допомагайте людям. Дайте їм підтримку. Це різні речі. Там, де є підтримка, там є гідність. А гідності якраз і не вистачає. Ну і зрозумійте, що має пройти час, який себе людина усвідомила, що ну, цієї людини вже немає поруч, і мені треба якось з цим жити. От, а тут ну, має пройти час. Якщо людина не справляється, допоможіть людині відвести до психотерапевта або до психолога тільки за умови, якщо людина сама цього хоче. Насильно не можна. Пане Андрію, окрім того, що ви офіцер, так, ви психолог, і зараз ми говоримо про те, з чим нам доведеться жити в майбутньому, з тим, з чим ми живемо зараз, за вашими спостереженнями, наші сильні, мужні воїни, наскільки вони травмовані, як часто вони звертаються до вас за порадою? Я не можу сказати, що травмовані якось сильніше, ніж були би обставини, бо якщо кожен день обстріли, тебе всі хочуть вбити, русня дерева. Якщо ти бачиш навколо там втрати, то це не окей бути завжди в хорошому настрої, такі ура, прекрасне життя. Ми не то, щоб травмовані, ми трохи втомлені. От ця штука з мобілізацією, яку багато хто хейтить, вона нам трошки потрібна, бо нам треба відпочинок, заміна, трохи залезати рани. Звертається, знаєш, в 2014 році майже ніхто не звертався. Ну, взагалі, як мебель я був якийсь, знаєш, бабушкін сервант,
там, де хрустальна посуда, яку ніхто не використовує, то був я. Зараз вже нормально. Тобто зараз хлопці знають, що це таке, що таке психологія, нафіга треба той психолог. І звертаються, ну, разів, мабуть, в 10 частіше, ніж це було в 2014 році. Сказати, що чи будуть у наслідки після перемоги, ну, слухай, всієї України будуть. Але з військовими я принаймні знаю, що робити. От, бо вони, я можу відповісти на питання, що я тут роблю. А цивільні іноді не завжди можуть. Тому стан такий, ну, щоб так тобі, стан важкий, але такий, який дозволяє виконувати бойові задачі. Ну, тобто ми навалюємося, окей, воюємо, копаємо, стріляємо. Пане Андрію, ви знаєте, коли чуєш жарти з вуст військового, це говорить, що нічого не втрачено, ми на правильному шляху, ми сильна нація. Ми можемо і над собою пожартувати, і ворогу надавати добряче. Дякуємо вам за те, що ви були з нами на зв'язку, за ваші поради. Андрій Козінчук, військовий, психолог, офіцер Збройних сил України. Так, за роботу, це, певно, найголовніше.